Ярмарок для Львова пустий, як нема цариці. У Діани поради, наче у сестриці. Ранок бадьорий з нею, мов заняття спортом. У маму і в тата вона модельного зросту. Зорі, прозорі, ворі, вам спиться чи не спиться? Діану Луцишин, вітай, молоду царицю. Зорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Діану Луцишин, вітай, молоду царицю. Люкс FM 104.7. Люкс.